Пані Ганна виготовляє новорічні кульки. Така робота, вона може зайняти в районі 8-10 часов, тому що тут кілька слоїв краски, ґрунту, лака, проклейка, от всіх цих нюансів. Розповідає, любов до творчості має ще з дитинства. Втім, цим ремеслом почала займатися тільки 5 років тому, коли була в декреті. Незадовго до пологів було важко ходити, а така робота не потребувала активності, та ще й заспокоювала, згадує героїня. Было, конечно, тяжело, не все получалось. Сейчас смотрю на свои работы, тешние, я их сразу удаляю. Если где-то вижу, мне становится стыдно. Ну, как бы это опыт, и видно, как бы рост. И с каждым годом появляется больше материалов, и, соответственно, дизайны меняются. Нужно что-то выучивать новое, работу с разными материалами, теми же клеями, лаками, грунтами, ну, в общем, всем. Вот сейчас полимерная глина пошла. А це пані Тетяна говорить, її творчий шлях почався з виготовлення прикрас. Потім в інтернеті побачила ідею створення настільної ялинки з природного матеріалу. Відтоді й зацікавилася цим хобі. Изготовление самой елочки начинается с основы. В основном я использую срубы деревьев. Затем на эту основу прикрепляется каркас из картона. Вначале на елочку крепится крупный природный материал. Ділиться, аби зробити таку прикрасу, необхідно 3 дні. Але найбільше часу йде, щоб зібрати та підготувати сировину. Мені подобається іменно самой собирати це все. На зборку матеріалу, це у нас йде літо, осінь, цей період, щось спіє, там ягодки, якісь цвіточки, все це збирається, засушується. Тут дуже важливо правильно підготувати матеріал, тобто правильно його помити, висушити, щоб в дальнейшем сохранилась природна красота. Від такої ялинки буде ще й чудовий аромат, додає майстриня. Прикрасити свій дім можна і за допомогою звичайних кнопок та гірлянди. Тепер і у нас в офісі новорічна атмосфера. Карина Анциферова, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».